Знімальна група «Суспільного» побувала на трьох вінницьких ринках. Скрізь однакова картина, замки та оголошення про закриття. На базарі люди купували продукти безпосередньо від виробника. При цьому і покупці, і продавці дотримувалися обмежувальних заходів. За дотриманням усіх правил стежило керівництво ринків, каже підприємець Руслан Балабан. Проводять, я сам лично наблюдав, повний спектр требувань санстанції, держави, руководства, повністю потреби, що требувало від руководства ринку, що вони соблюдали. Руслан додає, ніхто не відміняв сплату оренди та податків. Продавці залишаються без зарплати. Не усі мають достатньо заощаджень. Які збитки я несу, я не можу вам назвати конкретну цифру, але скажу, що великі. Я, к сожалению, задумаюся в цьому, чи я зможу встановити свій штат до праці, я сумніваюся. Чи я зможу вийти на той уровень, хоч невеликий, але яким я, в якому уровень я працював. У підприємців залишився товар, каже Олександр Шуляк. Через карантин він не встиг розпродати м'ясо, а в хліві свині, яких мав би продати. Тепер думає, чим годувати. І тепер, коли закриють ринки, виходить реалізувати ні продукцію, ні м'ясну, нічого буде невигодно. В той час, як супермаркети спокійно працюють, де не видно, що там скупчення людей. Сусід Олександра Віктор Зілінський вирощує зелень, цибулю, часник, петрушку. Куди мені цю продукцію дівати? Я пенсіонер, я її виростив і не знаю, куди діти. Рахувати збитки, кажуть підприємці, поки не беруться, бо досі невідомо, коли їм дозволять торгувати. У Вінниці базари закрили з 19 квітня відповідно до постанови головного санітарного лікаря України. Про їхнє відкриття можна буде говорити після 11 травня, коли уряд розгляне питання про продовження карантину та послаблення чи зняття обмежень. Олена Карбівська, Валерій Черкашин. Новини на Суспільному. Вінниця.